30 вересня рішенням депутатів Білоцерківської міської ради тариф на проїзд у громадському транспорті, а саме маршрутках, було повернуто до 5 гривень. Рішення набрало чинності 5 жовтня. Ми вирішили перевірити, чи дотримуються перевізники нових правил. Ми 6 дали, а вони дали здачі. І всім людям давав здачі. Ну, люди вже знали, які раніше їздили, вже не знають, з якого дня вони вже уменшили ось все. Ну, сьогодні в нас вже було 5 гривень. Пасажири зазначають, новий тариф не просто не так сильно б'є по кишені, а й зручніший. Дав п'ятірку і поїхав, розумієш? А то ждеш, поки не звінтик копієчок дасть по одній копійці. Однак кажуть, що з'являються і перші непорозуміння. А, ну, як мені сьогодні сказали, от утром мама привела дівчинку в школу і сказала, опоздали на урок, тому що вони тарифи знизили, а увеличили розстояння временне між авто, між маршрутками. Наголошуємо і на тому, що несанкціоноване збільшення інтервалів руху маршрутів є порушенням, так само як відмова у перевезенні за 5 гривень. Якщо ви стикаєтеся із такими випадками, звертайтеся до відділу транспорту міськради за номером телефону, який бачите на екрані. Варто зазначити, що із 5 жовтня тариф на проїзд у маршрутках зрівнявся із тарифом на одноразовий проїзд у тролейбусах. Чи зменшиться цей тариф найближчим часом – невідомо.